Всім привіт! От моя собака, наш домашній улюблений, великий, звісно, відносно. Сьогодні розповім про таку цікаву річ. Зробив собаці таку підстійку з мисками. Ну, миски куплені, звичайно, в магазині. Там, я не пам'ятаю, по 15-20 гривень. Для води і для їжі. Для води поки що маленька. В майбутньому я тут планую додати насадку таку і зробити таку поїлку, як колись курям зробив. Я не показував курям, треба курей показати буде якось, що їм поробив. Так от, що вона складається? Особо розбирати не буду. Це от миска одна і миска друга. Це вже снігом припало. Ось тут сама стійка, це 20-та труба, 20 на 20. І зробив з трьох кусків арматури, ось приварив таке. Ну, триногу таку. Сюди, де менше, ну, воно от рівні з мискою. Мала миска і сюди велика. І з двохсантиметрової полоски зварив ось таких полукругів. Просто от тут видно, що рівно. Сюди загнув і сюди загнув. Строго під миску. Ну от поручні покажу. Ось так. Вставляється. І в принципі з'їжджує. Вона тут відкручується. Це вже 25-й квадрат. Він спокійно заходить сюди, от їздить вверх-вниз. Ну, краска, правда, здерлася. Тому що треба було, напевно, брати не 2-міліметрову, а є 1,5-міліметрова труба. Ну, я робив з того, що було під руками. На швидку руку це розробилось за годину десь. До речі, в магазинах такі штуки від 500 гривень. Як би дивно звучить. Ну, і тут скотч, він вже трошки подерся, ще наклею, щоб сюди сніг не залітав і дощ не залітав. Хоча от практика показала, що от є трохи снігу в мисці, то я, напевно, сюди ще додавлю такий козирьочок трохи, щоб було, ну, скажімо так, їжа не падала. Дощ зазвичай не йде, бо тому що тут дах є, козирьок. А так, ну і кажу, воно вбиває двох зайців. Зручно, дійсно, Дора, дійсно. Ну іди, іди, покажу. От вона стоїть, ой, не дуже вона любить. От вона стоїть собі спокійно, давай сюди, а ну, покажи. От вона так. Їй зручно їсти, я приблизно висоту підбирав. Ну і тут ж дозволяє ще, якщо вище підняти чи нижче. І воно важке доволі, і вона не може пересовувати. Бо самі миски, вони легесенькі, тут, не знаю, по грам 200 важить. То вони можуть тут бути де хоч. Вона й зубами їх відтягує і взагалі на повідку, ну не повідок, а на свою цепку, на ремінь. Тягає теж тут, а тут 10-15 метрів може відтягнути в будь-яку сторону. Тому, в принципі, ось така проста річ. Користуйтесь, робіть, будьте щасливі і здорові.